У розслідуванні смерті саудівського журналіста Джамаля Хашогджі візьме участь директор ЦРУ. Джина Гаспел напередодні вирушила до Туреччини. Раніше президент США Дональд Трамп заявив, що представники американських спецслужб перебувають у Саудівській Аравії і Туреччині і незабаром оприлюднять свою версію інциденту. Оглядач газети «Вашингтон-Пост» зник на початку жовтня у саудівському посольстві у Стамбулі. За два тижні керівництво Саудівської Аравії визнало – журналіста Джамаля Хашогджі вбили у приміщенні дипустанови.